Привіт усім, хто переглядає нашу програму «Добрий ранок». Повертаємося у нашій студії. Вже готові говорити про створення анімації. В нашій студії є стоп-моушн аніматор Роман Дзвонковський. Доброго вам ранку. Отже, будемо дізнаватися у всі деталі. Техніка стоп-моушн, ваша техніка, так? Чим вона вас зацікавила? Розкажіть про неї детальніше. В чому її особливість? Ну, якщо говорити взагалі про анімацію, вона є різних стилів, різних напрямків. Я вибрав собі стоп-моушн анімацію. Це на нашу мову це є покадрова анімація, де є в нас теж вона ділиться на категорії. Там вона може бути плоскою, об'ємною. І мені подобається об'ємна стоп-моушн анімація за те, що ти це маєш в контролі в своїх руках. Так? Тобто це не комп'ютерна графіка, це не за допомогою якихось програм, а це все за допомогою твоїх рук, твої думки, і ти передаєш пластику от іграшці, і вона в тебе оживає. Тобто це така магія. Ви про це говорите, і вже видно, що ви якісь таке з такою посмішкою. Що для вас власне от процес створення мультфільму? Це задоволення, медитація, чи все ж таки це передусім важка праця? Ну це само собою це дуже важка праця, так. Тобто, зі сторони, якщо дивитися там, можливо, якийсь бекстейдж, якщо щось робиться, так здається, що це настільки швидко, настільки класно, але тут треба мати дуже багато терпіння. І любити цю справу, так, оскільки в мене, я не знаю, звідки це терпіння є, і я люблю цю справу, тому все виходить. До речі, в одному зі своїх інтерв'ю для iPress окремо ви сказали, що такого роду зняття можуть бути своєю рідною медитацією. Чи медитація це для вас? Ну, я назву, що це так, це є медитація, тому що деколи, коли це вже приходить до процесу зйомки, не завжди ти маєш зручне положення для анімації. Та? Ти можеш там в якісь на колінах, якось тебе затікають ноги, а тобі треба не рухатись, завмерти і це все анімувати, щоб десь не дихнути і щось там не зрушити, бо прийдеться все заново знімати. Тоді тут спокій і медитація. Ну, треба мати рівновагу. Тобто, що це... Скажи про сам процес, бо я якось його таким не уявляв. Як, власне, відбувається цей процес? Не рухатись і так далі? Ну, тут до цього всього, так, все починається з ідеї. Так, ідея переноситься, тобто це є текст, потім є візуальна частина, ну, це такий план, по якому я завжди рухаюся. Угу. Щоб кожна людина, для кого це створюється, цей продукт, так, розуміла, як в процесі воно буде виглядати, щоб це не в кінці показав мультфільм, от воно, так? Ось вам сюрприз. Так, ось, ну, ви не таке уявляли. Ні, ну, вибачте, я так роблю. Робиться сторіборд, так? Для замовника, який потім бачить вже, робиться аніматік зі сторіборда. Це є така сира перша анімація, щоб на хронометраж ти вже бачив таку першу анімацію і розумів, що яка сцена буде по порядку йти. Для мене... Таке кадрування. Так, так. Потім для мене це є розуміння в цих сторібордах, скільки є виробництва, так? Тобто, якщо я роблю персонажну анімацію, це є, відповідно, якісь декорації, так? Якийсь бекграунд, який теж треба зробити, його немає готового. І в самого персонажа це є, залежить, чи він є, ну, з якого матеріалу він зроблений. Чи це лялька силіконова з арматурою всередині, чи це просто, типу, якась дерев'яна болванка, чи це просто якийсь об'єкт, але він в якомусь просторі, так. Це все створюєш, тоді йде, ну, затвердив це все, так, щоб там не було неочікуваних відповідей від замовника, а далі вже починаєш це все анімувати, і це може тривати, ну, тобто, залежить від скільки кадрів ти робиш. Ти робиш 12 кадрів чи 24 кадри. Власне, якщо говорити про тематику, ви робите і історії, так, і анімації для діток, чи ще для когось? Розкажіть детальніше. Більше зараз я працюю, це є комерційна анімація, тобто це є реклама. А ну, до того я були школи анімаційні, були просто, типу, з дітьми робили проекти різні, де ми створювали теж. Вони вчилися створювати мультфільми. Це вже давно було, але такий період був, що от ми працювали, створювали ці мультики, де я дуже вимогливий до цього і багато вимагав від самих дітей. Учні зменшили щоразу. Ми хочемо отримати якийсь результат, також якісь очікування. І не завжди ті очікування нам оправдуються. І я хотів теж з якимись очікуваннями в кінці побачити результат. І приходилось в кінці самому там доробляти, щоб мати те, що ти задумав на початку. Врешті-решт в результаті скільки потрібно часу для того, щоб був дійсно хороший результат? Часу потрібно... Ну, це залежить від хронометражу, так. Тобто можна зробити ролик за тиждень, якщо він дуже простенький, це на пару секунд.
А можна цілий рік робити два, тобто, тому що зйомка триває там, ну, наприклад, з таких хороших проєктів, що я робив, то одна сцена, де є 6 секунд, та в одній сцені, я робив ну, скільки, майже цілий день і ще цілу ніч. А, 6 секунд цілий день, цілу ніч. Ну, це не так вже ж ще довго. Ну, типу, без перерви. Ну, я навіть забував поїсти. Ага. Але це вже 6 секунд готового мультфільму. Ні, це тільки сцена. Тільки сцена. Ага. Тільки одна сцена 6 секунд. Власне... Але це при хорошому результаті. Угу. Тобто так ти можеш там 2 секунди в день зробити. Ого. Ви вже сказали, так що знімаєте, зокрема, комерційну рекламу, а чи знімали, скажімо, художні мультфільми? На художні мультфільми завжди не вистачає ресурсу, і на це потрібно дуже багато часу, потрібна команда людей, яким ти можеш довірити, і не робити все сам, тому що самому дуже важко. А є така, власне, амбіція? Тому що зараз є вже і фонди, і Український культурний фонд, амбіції і там є, Держкіно. І хочеться робити, але щоб все інше працювало, треба мати людей, на яких залишити, а ти вже там переключаєшся на якісь от такі от свої проекти, то, що ти хочеш зробити. Ідеї в мене вже давно в голові виношуються, просто як тільки так зразу почнемо. Якщо ти про вашу стоп-моушн, так, цю анімацію, що найважливіше у роботі з нею? Які там є нюанси, аспекти, можливо, найважчі? Ну, я не знаю, для мене чогось там такого важкого нема, тому що я вже це, скажімо так, ті всі процеси я для себе знаю, як вони працюють. Я робив сам їх, і вже якщо до нового проєкту підходжу, так, тобто я собі розумію, які можуть складності. Але це завжди потрібно робити тести, на яких ти зрозумієш, де можуть бути якісь такі незрозумілі, що типу, боком може щось вилізти, і ти такий, а я не чекав цього. А є якийсь один такий аспект у цій анімації, якщо його, наприклад, не використати або не зробити, все зламається? Все піде не так? Ну, навіть якщо нюансик. Там... Скажімо так, якщо говорити, коли там початківець починає щось робити, основне правило, коли ти там знімаєш вже в стоп-моушн анімації, все надійно закріпити, так? І розуміти, що в тебе є статично, а що в тебе динамічне, так? То, що статичне, це тоді нагло треба закріпити, щоб десь ненароком не здвинути, не порухати, бо інакше все прийдеться переробляти. Звісно, що хтось собі шукає оправдання і каже, ну це так було задумано, що в мене там от це... Творчий задум, хто не зрозумів. Творчий задум. Ну це все такі оправдання, насправді це треба, скажімо так, деколи бути таким інженером в анімації, так, придумати якісь конструкції, як це все закріпити, як обминути. Ну як ще просто намалювати? Ну це інший стиль взагалі, так. Це всі дуже спочатку думають, що це ж от намалювати і готово. А так не виходить, навіть намалювати деколи треба кілька днів, щоб придумати, щоб це намалювати. Тобто деколи може зразу картинка з'явитись. Ну, всюди свої складності. Так, але все починається з малюнка. Ви говорили, зокрема, про те, що, ну, скажімо, щоб робити якийсь потужний, зокрема, художній проект, потрібна команда. Як, до речі, з тенденціями популярності анімації, зокрема, стоп-мошен анімації у Львові, загалом по Україні? У Львові з тим важко. Та, тому що, ну, перше, в нас немає ніяких навчальних закладів, так, де можна цього навчитись, і в нас... Не знаю, це суто моя думка. Люди бояться вузькоспеціалізованості, так? Що я буду робити одну роботу і її добре, так? Всі хочуть, типу, бути мультифункціональними. Угу. Я вмію все, але я нічого до кінця не доробляю добре. Щоб робити щось добре, потрібно сконцентруватися. Так, так. Тобто і мені потрібно насправді такі люди, які вузькоспеціалізовані. Там, цей, наприклад, вміє там шити, цей вміє клеїти, цей вирізати, цей там зі звуком працювати. Тобто це такі. У конкретних аспектах роботи потрібні люди. І, власне, це проблема, мабуть, в тому, що ще немає такої індустрії, тому і люди не ризикують. Індустрії, ну, якщо говорити у Львові з анімацією, я не говорю про 3D-анімацію, тому що її багато, а стоп-моушен так. Тобто це от, мені не вистачає, назвемо це так, здорової конкуренції. Так? Це коли є ще хтось, хто робить якісний продукт, з яким ти маєш якусь таку здорову, стимул розвиватися. Стимул розвиватися. Ти бачиш, як він робить, ти, ну і у вас є якийсь такий спарінг, що от кого краще вийде. А замовлень? Багато натомість попит? Якщо просто я постійно це, скажімо так, у Львові, якщо з нашими клієнтами, так, це постійно показую, що це, тому що це є ще поки що нерозуміння в якоюсь мірою
що це таке стоп-моушн. Ви ще поки що шукаєте свою аудиторію, чи вже маєте? Ні, аудиторія є, просто є якісь такі нюанси, що більше знають анімацію 3D або там мальовану, а стоп-моушн, навіть коли йдуть кінотеатр на мультфільм, мало хто деколи знає, що він дивився стоп-моушн, а не 3D-анімацію. Mm-hmm. Бо вона настільки зараз виглядає, світова анімація, що ти приходиш, дивишся мультфільм і думаєш, це ж 3D. А тобі кажуть, ні, це ляльками зроблено. Mm-hmm. Наша адміністраторка запитає, чи баранчик Шон – це слоу-моушн? Це стоп-моушн, так, так. Це є британська студія. І от... Будемо знати. Дякуємо вам за цю розмову. Роман Дзвонковський, стоп-моушн аніматор в нашій студії, говорили про цю техніку анімації.